Читати модно. Сьогодні відзначають Всеукраїнський день бібліотеки. Хоча в епоху інтернету друковані видання дедалі частіше поступаються місцем електронним, бібліотеки не втратили свого значення. Більше того, вони прагнуть йти у ногу з часом. Детальніше розкаже Катерина Рудешко. Ну, не пам'ятаю назву, але червона обкладинка. Оцю от книжку і який у вас пароль від Wi-Fi? В сенсі, у вас немає Булгакова? Усі ці та ще з десяток інших питань чи не щодня чути у цій приватній бібліотеці. З 10 ранку до 10 вечора тут можна погортати книжкові новинки, попити каву чи посидіти в інтернеті. Єдина умова – дотримання тиші. Для поціновувачів книги навіть вигадали літературні передбачення, значки з відомими письменниками та доставку книжкової новинки додому. Однак, аби взяти книгу з собою, потрібно купити місячний абонемент за 400 гривень. У вартість також входить відвідування вечірніх читань щочетверга. Бути умним зараз модно. Понимаешь, и много, ну, даже очки без диоптрии сейчас модно, как у меня. И их есть очень много, потому что каждый хочет немножко быть чуть-чуть умнее, чем или казаться чуть умнее, или быть, я надеюсь, чуть-чуть умнее, чем вчера. А це вже звична державна бібліотека. І нехай тут не так яскраво та сучасно, однак є найголовніше – понад 44 тисячі книжок. Це бібліотека, яка повинна бути сучасною, модною і затребуваною. Тобто ми не те, що ми там, а людина повинна сама йти, хотіти до нас йти. Тому зараз ми робимо велику роботу в цьому напрямку. Як ми повинні працювати в нових цих реаліях? Наблизити читальні до сучасних реалій може пілотний проект «Бібліотека Хаб». Однак передбачений він поки лише для 3 книгозбірень столиці. Так, Центральна бібліотека Святошинського району після ремонту матиме інтерактивну та лаунч-зону, безпровідний інтернет, сучасний дизайн, техніку та меблі. Тим часом в Україні діє понад 17 тисяч публічних читалень. Гроші на них виділяють з держбюджету. Більшості катастрофічно не вистачає хоча б на нові книжки. Гроші однієї області із грішми на бібліотеки іншої області можуть різнитися кардинально. Одна сільська бібліотека може чи навіть районна отримати на поповнення фондів бібліотек 500 гривень, а інша – 1,5 мільйона. А от одну з найкрасивіших у світі бібліотек, що в Канаді, звели ще у 19 столітті. Відтоді вона геть не змінила свого зовнішнього вигляду. Круглий дизайн нагадує каплицю. Так було задумано навмисно, аби зробити із бібліотеки такий собі храм знань. Поруч із книжковими полицями – комп'ютери із доступом до сотень терабайтів інформації. Нині понад 60% усієї літератури тут лише у цифровому форматі. Так значно легше зберігати книги. Користуватися читальнею можуть тільки парламентарі, їхні помічники та журналісти. Тут працює майже 300 людей. Їхня робота – відповідати на десятки тисяч запитів щороку. У 19 столітті можна було брати лише 2 книги за раз і лише на 2 дні. Не повернули, вас можуть позбавити депутатського мандату. Тепер таких суворих правил нема, бо 90% запитів на електронні документи. І їх ми можемо давати без обмежень. У 1916-му це було єдине приміщення в парламенті, яке пережило пожежу. Тодішній бібліотекар вчасно закрив металеві двері. Весь парламент згорів дотла. Довелося повністю відбудовувати. А в бібліотеці не постраждала жодна книга. Катерина Рудешко, Галина Каплан, Факти, ICTV.